Свята закінчилися, на Софійській площі почали демонтувати головну ялинку та різдвяне містечко. Дерево після того, як знімуть іграшки, розпиляють на пластини. Аліна Орищин знає, що буде з ялинкою далі. Демонтувати головну ялинку починають від зірки. Знімають її більш ніж годину. Робітники кажуть, закріплена була міцно. А чого так довго тоді? Не мої ставили. Замість оцієї золотистої зірки прикрашати головну ялинку мала інша, та, яка була встановлена біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. Олег Юдін згадує, міняли перед самісіньким відкриттям. Першу верхушку більше і більш ярко вирішили не вішати, тому що вона велика, у неї велика парусність. Коли почали монтувати, побачили вітер, зрозуміли, що є шанси, що вона туди може упасти місце з ёлкой. Перехожі користуються останнім шансом, фотографуються на тлі ще прикрашеної ялинки. Діляться враженнями. Я в декабрі тут була, я бачила, як її везли. Наверное, мені було немножко грустно, що все-таки ёлка жива, багато років росла, її срубили. Вот. І я немножко в цьому сенсі придерживаюсь того, що все-таки була б на іскусственне, а праздника от этого менше не було, пусть би жила. Очень красиво. Ну, дійсно, просто снігом її присипала і без огоньків. Ну, ми опоздали, ми приїхали трохи пізно. Розібрати ялинку планують до кінця тижня. Працювати будуть цілодобово. Найдовше зніматимуть прикраси. Тут більше 300 будиночків і понад 1000 голубів. Потім 24-метрову ялинку розпилять на ось такі зрізи. Їх буде майже 400. І саме отаких 20 підуть меценатських. Ми запропонували вже через соціальну мережу за кожен такий кружала 5 тисяч гривень. Хто перерахує в дитячий будинок і покаже нам квитанцію, він отримає такий іменний. Всі інші 380 будуть роздані авторам, митцям, ковалям, художникам, які мають оформити і зробити, скажімо, малий витвір мистецтва. У березні всі вироби, виготовлені з головної ялинки, продадуть на аукціоні. Гроші, за словами Ігоря Добруцького, підуть на потреби АТО. Прибрати різдвяні ядки, сцену та головну ялинки організатори мають до 1 лютого. Аліна Орищин, Олександр Колосов, Перший національний.